І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Fluttergreen, і сьогодні ми будемо робити реакцію на відос, який називається «Чому вони вчать нас дружбі?», а ми так і не навчились це робити. В принципі, це відос від Наталін, і мені його скидає вже контролерські перепічки дуже-дуже багато разів, тому сьогодні будемо на це робити реакшн. Давайте почнемо. Як же чудово, що сьогодні сталася така соціальна подія, від якої я можу просто лежати і нічого не робити, бо в одну хвилину просто вичерпалися всі сили на робочий день. Дякую. Зате ви маєте можливість подивитись відео, яке не форматне для мого каналу, просто тому що в мене був ось цей сценарій, і це просто... Я маю цим поділитись. I don't know, I was a complete loser and an Хз, я був тотальним лузером і ізгоєм у старшій школі. outcast back in high school, so I couldn't tell Тож не шарю за те, як влаштовані дружні компанії, клуби по інтересах в I mean, школах. I make videos about My Little Pony, Тобто я роблю відео про МЛП, і це ж не може бути прямим результатом популярності в школі. that's not exactly the result of being Mr. Popular in high school, right? Правда ж? Ось так одне речення змусило мене задуматись, і з'явився сценарій цього відео. Якщо мене спитають, як я пережила 2010-ті і чому згадую їх з теплом в серці, це буде 3 слова. My Little Pony. Це був фундамент моєї особистості і дитинства, ностальгія за яким піднімає настрій і дотепер. Нехай і єдине, що залишилось існувати відтоді, це гра від Gameloft, до речі, харківських розробників, і Серйозно? Ну, я взагалі знав, що Gameloft взагалі... По-моєму, в Одесі мені здавалося, що Gameloft у нас є офіс. Але не знав, що в Харкові. Власні малесенькі вогники надії на вдале вже 6-те покоління. Тобто відголоси броні, які досі вірять у фразу «Do not be afraid, we will never fade». Але, оглядаючись на суть цього серіалу, що дружба – це диво, і на моє життя, у мене почали закрадатись питання. І здається, з іншими моїми знайомими перекладами фанатів My Little Pony я можу побудувати певні теорії. Чого ж саме? Чому глядачі серіалу, який напряму вчив їх дружити, в результаті лишаються самотні? На екрані зібрана мною статистика виключно серед людей з поганими соціальними навичками. Окей, опитування серед людей з поганими навичками соціалізації та або малою кількістю друзів. Не цікавить МЛП 5%, вважають МЛП дуже важливим для себе 31%, дивились, типу, трохи люблять МЛП 63%. Ого. Та або малою кількістю друзів. 2/3 були ознайомлені з уроками дружби, тобто дивились серіал і трохи типу люблять його. А 1/3 вважає, що цей серіал має велике значення для них. Попри те, що з дружбою у них в житті все непросто. Я не думаю, що похибка відповідей людей, які насправді екстраверти з купою друзів, сильно велика. Загалом у цьому відео будуть просто думки, тому що реально вагомих досліджень не існує. Але ж навіть не думаючи за моє опитування з оточення, загалом популярні броні часто це ті ж самі диваки, жителі інтернету, які мають погану ситуацію з реальною соціалізацією. Тож... Ну, камон. Я одружений. На підході поповнення, тому я не думаю, що у мене все склалося погано через те, що я МЛП дивився. Але, тим не менше, я не пам'ятаю. Я, по-моєму, закинув ще на сезоні 5 чи 6 і просто продовжував знімати ролики по поням. Тобто таке. Переходимо до думок, але перед цим розглянемо структуру серіалу, щоб тримати в голові важливе. Кожна серія – це проблема, яку розв'язують. Кожна з Main 6 має плюси, які допомагають іншим, і мінуси, які вони в собі відкривають, і, розібравшись з ними, стають кращими версіями себе. Це було просто для справочки нагадування, тепер до суті. Почнемо з найочевиднішого. Чому і кому подобався цей серіал? Попри дотепний гумор і широкий сюжет, з першого погляду серіал здається надто доброзичливим і дівчачим.
Багато дітей такі речі можуть вважати некрутими. Коли я так. ходила в гості до сусідки, її захопленням було Monster High. Від неї воно перейшло мені, хоча моя мама була проти. Так, у мене лишалось My Little Pony в топ-1, але з нею більшість часу проведення було на тему Monster High. Попри те, Ну, що я таке. була старша і попри невдоволення моєї мами. Завдяки мамі я ще й Ever After High полюбила, а в якийсь момент Ever After High мене цікавив більше за Monster High. І це, як і ситуація з сусідкою, явно вказує на те, яка я піддатлива. Нехай My Little Pony було моїм захопленням, я хотіла тільки малювати поні і щоб мене ніхто не чіпав. Для всіх інших в класі крутими не були навіть всі і крутіші мультики, і, відповідно, іграшки. Ну а My Little Pony вважалось чимось вже дуже дитячим і не крутим у початкових класах. А чо Попри так? те, яка реклама іграшок у той час завжди крутилась, а серіал показували на плюс-плюс. Хоча перші сезони в їх час я мала змогу бачити тільки російською на якомусь чарівному сайті, де були всі мультики, який в один момент закрили. Можу відволіктись і на мульт по маленькому зоомагазину, головна героїня якого дуже резонувала. Ну так. Там були булігині, чи як їх назвати, і химерне захоплення, дивитись за тваринками, тож ніколи не хвилює твоя особистість, всі знають, що ти просто маєшся зі своїми тваринками. Чомусь у мене відчуття, що цей сюжет працював з My Little Pony, тільки вже в реальному житті. Ну так. Звісно, тільки для тих, хто відчував, що цей серіал має для них велике значення. Тож для пересічних дітей це були незрозумілі кольорові коні, які розповідають про магію дружби, а ми ж живемо в світі, де банально магії немає, є лише перемога в того, хто найсильніший. Ну, Мені здається, саме в нашому постсовковому суспільстві ще й залишились певні спотворення на понятті дружби. То ти дружиш не з тими, то бути вірним другом значить страждати, то бути чесним другом значить осоромитись, то бути занадто добрим і ти вже слів когось лестиш. У світі My Little Pony є злі, недружні, нерозуміючі персонажі, але чомусь кожного разу їх проблема так чи інакше вирішується, на відміну від реального світу. І це в першу чергу завжди треба розуміти, що це мультсеріал. Це не реальний світ. В реальному світі все набагато жорстокіше. І завжди потрібно все розуміти з тим, що б ти не робив, що б ти не намагався зробити. Завжди знайдуться люди, які будуть це критикувати. І завжди знайдуться люди, які скажуть, ой, цей мені подобається, цей не подобається і так далі. І постійно таке буде з любою людиною. Тому що кожна людина по собі різна, різні особистості, різні інтереси, різні характери. І такого, що всі будуть громко кричати про те, що ой, давайте жити дружньо. Такого, на жаль, не буде. Це наші реалії, в особливості не забуваємо, що у нас взагалі війна зараз в країні. Це навіть не на рівні лише особистостей персонажів. Глобальні проблеми там теж вирішуються без особливих жертв. Наприклад, окупація індіанців і буквально розпад комуністичної системи. Тобто ви хочете сказати, що всі ці поні мали сильно промитий мозок, нехай відчували в житті дискомфорт, і в один день так легко, тепер в нашому житті не буде того побуту, всіх тих дурних пісень, прославляючих те, в що ми вірили. І нам абсолютно норм, ми урізаємо з цієї секунди всі наші звички з того шматка життя, бо тепер ми стали самими собою, нам повернулась наша магія. Так, Знаєте, що реальні люди зробили б у цій ситуації? Років за 20 стали б вже досить старі і почали б говорити: а може тоді все було класно, а може Старлайт була права. та он, Ну, знаєш, з нинішньою ситуацією зі світлом, що відбувається, я недавно прочитав новину, що у Вінниці, там, де я зараз проживаю, були протести проти сильних відключень світла. І так вийшло, що люди набили морду мужику, який якби працює в тому самому обленерго.
Тобто, люди завжди будуть чимось недовольні. Звісно, ми все розуміємо, що дивлячись, як страждає інфраструктура в даний час, то потрібно трохи перетерпіти. Ну, що поробиш? Але все ж таки, якщо люди кимось будуть недовольні, вони все будуть робити для того, щоб набити йому морду. І прям 100%, що ті, хто би не досягнули чогось класного у звичайному еквестрійському житті, і тим паче ті, хто там не жили, а просто чули, що таке було, повністю би вирішили, що блін, та це ж класна ідея. Реально, я з своєю кютімаркою нічого не досягну. Та ж це ідеальне суспільство, де всі рівні, нам це треба. Ну так. Селестія, давай. До речі, про неї. Навіть навколо релігії у них нема питань. Бо усім очевидно, хто піднімає сонце. Це реальна, видима особистість, яка ще й нормально справляється з управлінням держави. Тому питань нема. Свята Селестія є. Не прямо ж молимось, але всі дружно поважаємо. Та блін, цього навіть в сценарії не пише, але тема магії. Магія реальна є. Значить, не було жодних проблем із якимись там відьмами, із якимись там конспірологічними філософськими камнями. З усього цього просто у них нема. Так, то у Звісно світі ж. My Little Pony абсолютно більшість персонажів більш доброзичливіші. І вийшовши в реальний світ з вказівками від Twilight, ти розбиваєшся і ламаєшся. Чи Ну. було б добре мати таке доброзичливе населення в реальності? Ну... Так, але чи будуть тебе зараз вважати нормальним, якщо з тебе віятиметься надмірна, як для реалістичної доброзичливість? Ну да. От розумієте, я знаю фріків, які вважають за сильним всім розказувати про дружба це магія, потрібно її поважати і не сваритися. Ви ж розумієте, що дружба сильна, треба бути добрим один до одного. Є такі люди, але обично вони закінчують з розбитою мордою. Я не знаю, чому у мене всі історії зараз складаються лише з розбитою мордою. У мене просто такі асоціації, що реальний світ, він не такий, як в мультику. На жаль. Ні, в тобі одразу побачать наївне, ідеальне для цькування місце. У початковій школі на перервах у мій бік моє ім'я лунало рідше, ніж фраза по типу знов малюєш поні». І нехай я гордилася своїм захопленням, набувала інших захоплень, щоб сподобатись всім, в результаті я все одно залишилась сама. Скільки б уроків дружби не вивчила, до успішної практики ніколи не доходило. Так завжди. А у My Little Pony фандомі у бронях є приклад, де коли ти, якщо зазубрюєш їх, то все повертається іншим боком. Звичайно, в дитинстві я не шарила за американських, там англійськомовних броні, тому розкажу про одну русню. Був один росіянчик, який чуть ли на законах дружби віросповідання не будував. Він казав, що реальні броні – це тільки ті, хто от прям дотримується кожного закону дружби. Добре. Я даже знаю, про кого це. Руслан з Теомагія дружби. Ай, боже мій. Більшого фріка для взагалі для прикладу цього просто не зіскати. Мало того, що він оце от реально втирав людям про те, що кожної заповіді треба прямо от наслідувати, так він ще був педофілом жорстким. І про це я навіть дістрек робив на своєму старому каналі. Чесні, щедрі і всі елементи дружби, ще й магічні. Коротше, він поставив дуже високу планку того, хто такий броні. І при цьому він восхваляв себе як вообще предводитель вообще всіх броні в СНГ. Типа він прославляє магію, дружбу, і всі його мають богословити, щось типа того.
ніхто інший його не підтримував у цьому. Він просто, можна сказати, лишився собі зі своєю думкою на самоті. Ну, не те, щоб на самоті. Як я згадував, він був педофілом, може і зараз лишається, не знаю. Зараз він одружений на одній дівахі, яку я колись знав. Ми познайомилися, по-моєму, в Одесі на Фан-Експо. От там був же ж стенд з My Little Pony. Ми там, типу, потусили всі діла. Потім розобщались на Броноконі. Потім, як всі почали засирати Руслана, вона переїхала внезапно в Рашку і одружилася на ньому. Точніше, вийшла заміж за нього. Ну, це дикість. Особисто для мене така ситуація, враховуючи, що вона переїхала туди заради нього, вона, чесно кажучи, сама не відлічалася фріковістю, тому якось пофігу вже. Без друзів. Я не можу його судити в цьому плані. Звісно, він русня, хай він йде собі лісом. Отож. Я поняття не маю, як він зараз поживає, та й добре. Може, він вже і не поживає, та й добре. Ну, я вже розказав, як він поживає. Суть у тому, що я не можу його судити за те, що він із чогось такого зробив віру, тому що це трошечки незручно було б казати, при тому, що в мене зараз буквально в голові щось типу віри на тему Міку. Але от що мене від нього відрізняло, це все-таки те, що я розумію, що це буде не ок, якщо я почну прям якусь реальну секту будувати і у неї запрошувати людей. Тобто, ви розумієте, для так. мене це нормально, поки це тільки моє особисте. Як тільки це почне розростатись, це, на мою думку, стане чимось неадекватним. Я Да, але цей дурік, він прямо нав'язував свою думку про віровсповідання по ній. Типу, лол, камон. не вважаю нормальним змушувати людей починати думати якось по-інакшому і, міняти віру на Міку. Частинка мене хоче це робити, тому що, всім же буде краще, якщо вони будуть вірити в Міку. Міку буде їх постійно підтримувати, але ні, це так не працює. Кожен сам для себе має знайти, у що вірити. Хоч у себе, хоч у Бога, хоч що хоче, але він сам має це вирішити. Я нікого ні на що наштовхувати. Я навіть не знаю, що за віра, я не хочу, чесно кажучи. У мене віра проста. Дюдаїзм. Людина, яка живе, як їй зручно. Але якщо ви хочете вірити у Міку, попробуйте, просто попробуйте. Це не має значення, яку таку річ ви для себе знайдете, щоб вірити у якийсь складний момент. Якщо вас врятує Міку, ми будемо в одному човні, переживши одне й те саме, тож це не має значення. Головне, що ця річ вам допоможе. А так, то це просто спосіб самоналаштування. Ага. Коли ти не можеш 100% думати, що отак, це мої сили, і я з ними повністю справляюсь з усім, то ти просто собі вигадуєш якусь штуку, яка своїм існуванням тобі допомагає. Тож, не знаю, робіть це хоч Міку, хоч Флаттершай, усіх, кого хочете, повірте, це допомагає. Нагадую останнє речення, яке я сказала на тему цього відео, а не на рандомну балаканину. Скільки б уроків дружби не вчила, до успішної практики ніколи не доходило. На жаль, це так. Друзі з інтернету далеко, бо в реальному житті інтроверти не часто знаходять одне одного. Ага. Мабуть, дійсно важко знайти людину з особистістю, побудованою на My Little Pony, з якою можна стати справжніми друзями. У мене є такий братуха, він під нікнеймом Майні знімає реакції, і він живе занадто далеко, але я у нього якийсь час жив. Обожнюю його як братуху свого. Ми не рідні брати чи щось типу того, просто ми настільки вже багато див пережили в своєму житті і між собою в особистості, що я його полюбив як брата. Тому
так, мені дуже шкода від того, що ми не можемо бачитися, поки не закінчиться війна, через те, що він знаходиться занадто далеко від мене, тому шкода. Така іронія. Але от що, як ти така? Ти меланхолійна. Твій внутрішній світ вирує, тоді як назовні важко виштовхнути якесь слово. Хочеш того чи ні, щоб бути впевненою людиною, тобі треба більше уваги, більше підтримки, а цього нема. Інші це не розуміють і вважають тебе дивною. Інші не такі, як ти, і це дуже втомлює. От би був світ, де навіть таких, як ти, розуміють. Навіть попри твої характеристики, у тебе є розуміючі друзі, які дають тобі достатню підтримку. Флаттершай, усі її друзі, які її підтримували. Дякую за допомогу мільйонам. За маленький зручний світ, в який можна тікати. Але ж там не можна бути вічно. Ну Чому так. сезон за сезоном іде, вони всі лишаються собою, але досягають при тому багато, і Флаттершай навіть досягає. І, всі ми знаємо, що по сюжету кожна головна героїня мала шанс лишитись навічно сконцентрованою на своїх справах у самоті, без друзів, Так, є ніколи не таке. зустрівши своїх найкращих друзів. Ну, на щастя, в них все склалось добре, тож чому все-таки у них є якийсь розвиток, а у нас всіх ні? Ну, все ж, думаю, все не настільки погано. Мабуть, було просто мільйон ситуацій, коли My Little Pony наштовхував людей на щось хороше. Це дійсно неймовірний світ, який вчить багато чого. Але як би нам не хотілося, люди ніколи не зміняться на доброзичливіших. На жаль, Як це би так. серіал не вчив нас дружити, його світ все-таки інакший від нашого реального. У Є нас немає магії. А навіть якби була, її використання швидко б спрямувалось лише у зброю. Згоден. Але в будь-якому випадку люди, які схожі характерами, і в особливості я, як меланхолік, і моя дружина, меланхолічка, ми якось зійшлися. Тобто ми знайшли друг друга за допомогою аніме-клубів, які проводили свої заходи у Вінниці. Зустрічались вже, ми разом, мабуть, вже 11 років. То так, ми разом зійшлися, одружилися і нам по кайфу. Тому так. Добре, на цьому, думаю, все. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Підписуйтесь на канал, залишайте коменти, ставте пальчики вверх, скидуйте, що ви ще хочете, на щоб я зробив реакцію в телеграм-каналі. Всім дякую і всім па-па.